Історії нашої церкви розділити митрополита Андрея і отця Клементія, братів Шептицьких, основоположників відновлення студійсько-чернецтва, так також і ми не можемо ніколи відокремити, чи про одного згадати, про іншого ні, братів Вороновських. Сьогодні провадимо у вічність архімандрита студійського уставу. Людину, яка прожила, як оспіваємо, мало що з нами. Часто він згадував отця Клементія і згадував час його арешту, кажучи, його арештували тоді, коли він мав дві сімки, 77. В такому віці він відійшов у вічність, маючи дві сімки, владика Юліан. Він, будучи наслідником, гідним і достойним братів Шептицьких, а також і отець Василь, його брат, це було щось єдине. Так часто, як ми говоримо про Шептицьке, що отець Клементій був в тіні митрополита Андрея. Щось подібного було з Вороновськими. Отець Василь – великий місіонер. Від кордону до Заполярії. Це була його велика місія на карті того часу, весь Радянський Союз. І де він тільки не бував. Це була велика ревність. На відміну владика Юліан, архімандрит наш, був трохи іншою людиною, а деколи виглядав навіть наївною. Але в тій наївності часто треба було бачити, відчитати глибину його духа.
А понад усе, любов до своєї церкви, любов до свого народу, любов до студійського чернества. Він жив ним. І його нічого не лякало. А в той час, коли він вступив у монастир в 1958 році, то таких людей не тільки назвали наївними, але взагалі казали вони без розуму. Але він не тільки, що був, можна сказати, був трохи таким наївним, або, як хтось сказав, без розуму, але він був безстрашний. В нього не було страху, але тому, що була велика любов. Знаючи про нашу церкву від своїх батьків, знаючи про наш многострадальний народ, а головне від своєї побожної мами Ксенії. Він, будучи молодим юнаком, знався з студитами, можливо, через свого старика, батькового брата, отця Януарія, єрмонаха Януарія Вороновського. Але через нього він знайшовся чи зустрівся з архімандритом Никанором. І від першої хвилі цієї зустрічі він став таким малим юрцем, як його називали. Малий юрцем. Того часу не кликали брати Юрій, чи брати Юліани, чи отче Юліани, але він був завжди малим юрцем до виходу з-підпілля нашої церкви. Але цей малий юрцьо, знаєте, він робив надзвичайно велику роботу в монастирі монахів студити. І цей малий, трохи наївний, а з великою вірою, він, можна сказати, був правою рукою. Не тільки рукою, очима, ногами. І всім своїм єством вірно і ревно служив архімандриту Юрію. Жили побіч, близько вулиці Виговського, де жив під 58 номером архімандрит Юрій. А брати Вороновські жили недалеко, 2 хвилини ходу, на вулиці Солов'їний 6, де в 60-х роках купили маленький будиночок і для прикриття, що там не живуть якісь одні мужчини, взяли свою святу побожну маму, яка упокоїлася в 74-му році. Але живучи там, в тій малій хатині, де відбувалися щоденно літургії, і не тільки літургії, там відбувалися також свячення священичі, хретонії єпископські, бо там священомученик Клементій висвячував на єпископа нашого архімандрита Никанора Дейне в 68-му році. І будучи таким малим юрцем, він послуговував, може, робив іншу місію на відміну від свого брата. Але ревність в тих двох монахах-студитах, вона сягала дійсно на всю територію Радянського Союзу. Бо він був таким постійним посланцем в Литву, де були контакти в Литві з отцем Іваном Котєвим, колишнім секретарем митрополита Андрея Шептицького, якому совєти не дозволили вернути на Україну, і він оселився в Литві, який став пізніше монахом-студитом, де й похоронений в Литві. Бо боялися б і по смерті таких людей совєти. І того часу він з Литви в Україну перевозив поїздами своїми руками друковані молитвенники, Боже Слово, щоб не дати загинути віри християнській, греко-католицькій церкві, перевозив тисячі русських рублів
Це були намірення, інтенції на службі Божій, щоб в такий спосіб допомогти священикам, одиноким, старшим, які мали на утримання можливість свої родини і маючи малу пенсію 12 рублів прожити на цілий місяць. А властиво він ті послуги чинив, так можна сказати, незамітно, бо був малий Юрцьо, але був великою людиною. І ніколи він не стримів бути кимось, чимось, але завжди бути вірним слугою. І щоденні послуги походи до архімандрита Никанора, де в той час перекладали типікон стоїчного уставу, писаний отцем Клементом Шептицьким, видрукований французькій мові, і треба було творити переклад. І щоденно, щоденно, щоденно писали. Але невтомне око КДБ спостерігало. І працюючи інженером в друкарні на вулиці Зеленій, його час від часу кликали, так званий 11-й відділ був. А 11-й відділ закликали в кабінет, садили. І де ти ходиш? Що ти робиш? З ким зустрічаєшся? Що ти пишеш? Що ти говориш? Коли ти молишся? А хто такий живе на вулиці Терешкової, 58? Завжди відповідь була: не знаю. Такий наївний спосіб, не знаю. І так гарно відповідав малий Юрцьо. До тих пір, поки не сказали, напиши заяву на звільнення. І звільнився, і очевидно, після такий спосіб греко-католицькі священики займали дуже велику посаду. Це було найповажніше почагати. Якщо було ще вільне місце, якісь котельні і війські. А й працюючи в котельні, він ішов на роботу завжди з острахом. Бо того часу одного з священиків, правдоподібно, чи це не був з усіх редемтористів, в котельні, будучи сам, чергуючи, совіти замордували. Просто вдушили, і в уста вложили хліба, налили горілки, поставили, ніби він то впився і згинув. І він так боявся сам чергувати, а коли їх чергувало по двоїх, він ніколи свого напарника не відпускав. Тим більше, коли була нічна зміна, бо боявся, щоб не вчинили з ним. Мав страх, як людина, але мав велику відвагу, жертвуючи себе своєму народові і своїй церкві. І цілий час, будучи таким великим слугою, його можна назвати малим Юрцем, але великим слугою, бо він завжди був на послугах отця архімандрита Никанора, після отця архімандрита Юрія, і він завжди був таким зв'язковим між настоятелями, між монахами, які були розкинені по цілій Галичині. Відвідай отця Арсенія в Зарваниці, відвідай брата Вісаріона в Тернопільщині, відвідай отця Порфірія в Яремчі. І так постійно, де хто жив, принаймні треба завжди той контакт тримати. Що не міг робити отець архімандрит Никанор, бо будучи, очевидно, під великим переслідуванням, бо його дуже переслідували, це завжди робив владика, чи тоді отець Юліан, і приходив і сказав, яка ситуація де є. Але не тільки був таким посланим до старших, але й був також виховником на той час молодого покоління. Тої генерації, яка кілька нас тоді вступило в монастир, і він тоді, очевидно, духовна опіка, духовна послуга. І також не тільки духовна опіка і послуга, але, як йому сказав на смертному ложі, вмираючи
отець архімандрітний канор Юрцю вчить дітей. І він цей обов'язок перейняв на себе вчити нас молоде покоління, викладати богословію, історію, догматику і всі предмети, які треба було на той час знати священикам. Читаючи ті лекції, перечитуючи, студіюючи типікон, монаше життя, здавалося, такий малий собі Юрцю, деколи з наївною усмішкою, але це була велика людина. А головно, отець Василь час від часу хитрував, бо хотів своєю ревністю послужити іншим. Каже, ти скажеш оцю ігумену, що я поїхав. Але йди сам скажи, та я не піду, бо там має зараз зайнятий, чи хтось є. Ну то зачекай, та я так здогадався, не дозволення і поїду. І поїхав, кажуть, світ за очі. Але цей бідний розвів руки, ну каже, та їдь, ти повернися. Але це було подивогідне, а це була також велика наука для нас, молодого покоління, як вірно і ревно служити своєму народові. І нині я хочу сказати, владико, дякую. Бо, напевно, отець Василь може так, він казав, так, ходіть, будете монахом, будете священником, моліться три рази Богородиці Діву. І будете. Так виглядало дуже просто і легко. Три рази помолився Богородиці Діву, і вже будеш священником, будеш монахом, будеш всім. Натомість дуже спокійно, поважно, виважено повчав, власне, в першу чергу того великого патріотизму, любові до своїх церкви. Чому треба бути в той час монахом? Чому треба в той час бути священником? Треба рятувати церкву. І то виглядало так дивно, рятувати церкву. І завжди він наголошував, якщо буде хоча б один священик, наша церква живучою. І ті його такі прості, доступні, чи можемо казати, наївні оповідання, любов до церкви, до народу, вони падали в глибину душі. І неможливо було йому сказати, що ні. Ніколи не можна було заперечити, що ні. Тільки завжди, похитуючи головою, так. І, напевно, він не одного виховав, привів, вивчив. І далі, будучи вже монахом, священником, наставником новиків, настоятелем, ігуменом. І 86-го року, вересні місяці, приходить сльозами на очах, вже владика Стернюк просив когось кандидата на єпископа. В присутності моїй він це висказав архімандриту Юрію. Архімандрит Юрій відповідає, що каже, я не маю. Так передайте владиці Володимиру. Знову зустріч і їдемо в Перемишляни. І в Перемишлянах каже владика Юліан. Владика Стернюк сказав, що передати вам, що він просить вашої згоди на мою особу. Каже отець Юрій, якщо така воля Божа, якщо владика так каже, я зобов'язаний слухати і виконати його розпорядження. Хай так буде. 30 вересня віри, надії, любові і Софії. Херетонія на вулиці Маяковського, брата владики Стернюка, отця Остапа, звершилося. Став підпільним єпископом з великим острахом. Але таке пильне око КГБ слідило далі. І кличуть, і кажуть, ти вчиш молодих. Ні, я того не роблю. Як довідаємося, каже, голову скрутимо. І приходить, і знову сльозами на очах каже, діти, мені обіцяли за вас голову скрутити.
Очевидно, жартома кажучи, ну то буде ти святим. Але ця святість продовжалася не мученичою смертю, але своєю жертвенністю. Він без остраху далі провадив ті богословські науки, викладаючи на молодому молодшому поколінню. І чинячи вже як єпископ, де владика не міг іти, посилаючи його, висвячуючи молодих священників Карпат, Тернополі, у Львові, але також, очевидно, з великим острахом, але з обов'язком служіння церкві народу. Ми нині провадимо його в вічність і думаємо собі, очевидно, кожен бачить його своїми очима, знаючи владика, архімандрит, оспівуємо, щоб Бог був милосердним для нього. Він жив свято. Виконуючи ті послуги далі слов ректора семінарії, ординарія Дорогобицької епархії. І завжди в такий спосіб, знаєте, лагідний, спокійний, вичікуючи, можливо, не сам наказуючи, настановляючи, але вичікуючи поради інших. Хто що скаже. І часто він, можемо сказати, маючи ту владу, але він, що скажеш ти, що скажеш ти. І беручи це до уваги, виносячи рішення. Це був, можемо сказати, нині відважно святий владика. І співаємо цей похорон, приходить на душу велика радість, що ми, монахи, студити, маючи таких великих заступників в небі, братів Шептицьких, братів Вороновських, і нині тут їх безліч, мучеників і сповідників, про яких ще, напевно, потрібно відкривати бетифікаційні процеси. Завжди дуже оповідав часто про унію. Ну і врешті-решт, я кажу, вже поїдемо в той унію, за візит покажіть той унію. І видовище, коли ми приїхали, з Яктора прийшли пішки сюди, жахітливе видовище було, коли побачив то множество цих психічно хворих людей. І підбігає один психічно хворий, хапає за руку, його називали Калінка. І бігом тягне до келії, де проживало тут ще трьох братів. Брат Доротей, брат Маркіл і брат Пантелеймон завжди додавали Гармулінський. Був темний на очі. Але він бачив. Бо коли ми війшли до його келії, привіталися, а каже, хто з вами ще прийшов? Він пізнав по голосі владику. І владика представив мене як молодого монаха. Це було страшливе видовище тих монахів, які жили в крайнім убожстві, в постництві і в молитві. Брат Доротей не вмів читати, але постійно тримав молитовник чи молитвослов в руках. Маркел був офіцером польського війська. І святий, відважно це кажу, брат Пантелеймон, якому випалено очі в 36-му році в Шевченківській гаї, в Свято-Іванівській лаврі. Поляки того часу підложили вибухівку в церкві. І коли винесли, вибухівка вибухла, і брат Володимир Волянський згинув, а брату Пантелеймона Гармулінському випалено очі. І другі браття. Це є кандидат на проголошення святого. Колись будете досліджувати його життя, вийміть його мощі і принесіть до храму. Він є святий. Брат Пантелеймон. І багато інших. Тут є множество їх нині. Тих, які виховали Шептицькі, яким служили Вороновські, служачи їм день і ніч, постійно. Це є велика ревність служіння своїй церкві, своєму народу, своєму монастирі.
віддаючи все, наражаючи себе на великі небезпеки. От одного разу, коли ми з ними йшли в місті Львові, і несли велику торбу грошей, які я привіз від Скарпат. І він з вулиці Сербської ми йшли на вулицю Івана Франка дати іншому священнику, був такий отець Фарміга, прізвище, як називався, не пригадую. Мар'ян. Дякую. І за нами два поліцаї. І коли я сказав, каже, за нами два поліцаї, так пошепки, якщо б нас взяли, ми не знаємося. І поліцаї його затримали. І питають, що несеш? Чого ти втікаєш? Я кажу, нічого несу, я йду з бані, тут маю рушник і майка мокра. А під рушником і майкою ціла торба грошей. Це були гроші на служби Божі, щоб роздати іншим священникам. І вони повірили. І так наївно це сказав, що дійсно повірили. І він знов з тими грішниці в трамвай, а я повернувся, пішов. І прийшов на вулицю Сербську, де ми мали на Сербській один такий наш підпільний штаб, ми зустрічалися. І потім, очевидно, вже жартуючи, сміючись, каже, він мене відрікся. Бо казав, ми не знаємося. І багато інших таких випадків того часу було, наражаючих вже на ув'язнення, на мордерство, на мученичу смерть. Це було щоденно, кожен крок. Це є людина великої святості, людина великої відваги, людина великої ревності, людина великої любові до церкви, до народу, до свого монастиря, до всіх потребуючих ближніх. Людина, яка постійно творила милосердя. Він віддавав повністю себе. І так обидва брати Вороновські, такі були, ішли на всепалення, ми кажемо, жертвували себе. І біля них тільки можна було спостерігати за ними. Не потрібно було очікувати якоїсь науки, повчання, тільки треба було все сприймати, дивитись, як вони живуть, як вони служать, як вони моляться, як вони працюють. Та велика ревність. Це було, знаєте, рідко коли такі є священики, як були Вороновські. Це подивогідне. І напевно, що історію стодійського чернецтва потрібно про них обидвох писати і збирати спогади вже нині. Вже може минутий час, багато пропало, але потрібно вже, як писала та українська письменниця Євгенія Божик, нічого на завтра, все сьогодні і з чистої сторінки розпочинаємо. Дякую, Владико, за все, що вчинив мені. Слава Ісусу Христу! Тяжке це слово,
Але воно повне надії на нову зустріч. Бо всякий кінець – це, по суті, початок. Ми дякуємо тобі за все те, що ти зробив для нашої церкви і нашого народу, які з твоїх рук отримали тайну священства, архірейську хіротонію. Ми дякуємо тобі за всі роки молитви, служіння і терпіння. Особливо дякуємо тобі за велику любов до слуги Божої, патріарха Йосифа Сліпого. Бо буквально за кілька тижнів перед фінальним етапом тяжкої недуги владика разом з блаженнішим Любомиром молився у заздрості. У родинному селі патріарха Йосифа, молячись 50-ту річницю звільнення з ув'язнення цього ісповідника віри. Незважаючи на терпіння, фізичні страждання, владика був там, разом з блаженнішим Любомиром, щоб у такий спосіб засвідчити свою відданість справі патріарха Йосифа Сліпого. На останньому синоді наших єпископів владика раптом став і всім нам сказав: «Владики, поїдьмо як один до Риму, до Святішого Отця, і заявімо про патріаршу гідність нашої церкви». Це був голос пророчий, який програв на нашому синоді. І сьогодні ми розуміємо, що це для усіх нас є духовний заповіт, який ти, дорогий співбрате у єпископстві, батьку і вчителю, нам залишив. Усім вам, дорогі у Христі, щире спасибі, які з усіх усюд прибули сюди, до того святого місця, щоб тут сьогодні разом молитися і супроводжати оцього ісповідника віри, великого святця і архієрея. Нехай Господь Бог за той ваш труд і жертву сторицею винагородить. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіку люб'єм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Духами праведником душу вату спасе, і закричи у блаженній житті, у тебе чоловік малюше, у твій місяць спочинку Господи, речі сьогодні твої спочивай. Oh!
чистою хоробою на діло, що повезли мене породила, мови, що спаслася душою. Ніхто з нас не живе для себе самого. І ніхто з нас не вмирає для себе самого. Якщо живемо, для Бога живемо. І якщо вмираємо, для Бога вмираємо, бо ім'я Господнє. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Блаженніший владико, просвященні владики, всечесні, преподобні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні приходить на думку слова апостола народів. Приходить нам на думку зібраних тут біля 200 іреїв, монахів, монахинь, мир'ян. Приходить на думку слова, які окреслюють, чи мають окреслити нам, живучим на землі, цю грань між особистим, своїм, власним, і те, що має кожен з нас віддати Богові. Сьогодні, стоючи над домовиною так названого, посвяченого, поставленого згодом архірея, але колись під пильні часи просто низького ростом чоловіка, який, будучи священником, монахом, вмів, пробував, і йому це вдавалося. Іти тою золотою серединкою між власним і Божим. Може, не так власним, бо від юних літ творив служіння Христові Його церкві рідному народові. Ми справді так дуже часто заглиблені у своє. Не обов'язково це своє якісь матеріальні гроші, своє думка, гонор, посада, амбіція, вищість. Справді, скільки покладаємо труду, даремного труду для того, щоб доказати комусь світові, що я щось вартую у цьому світі. А він справді низького росту, наївний, часами нерішучий, дуже простий, може, багато говорили за простий, але властиво, якщо перелічити це як світу негатив, то справді у цьому чоловікові у цих аспектах проявлялася сила нашого Бога. Він все, що міг, мав, і йому вдавалося, робив для своєї церкви рідного народу. Патріот і той, який став справжнім священником, слугою для церкви і рідного народу за взором Ісуса Христа. Якщо сьогодні ще раз згадати про його поставу як архімандрита, чи просто монаха студійського ставу, то для нього це місце Унів, Лавра, Чернеча гора справді стали кращими і дорожчими, і ми є цьому свідками, за палати, за катедри, крипти. Він прийшов сюди немічним старцем, щоб набратися ще духа перед далекою дорогою до вічності. Він хотів підкріпитися, а може підкріпити увесь студійський монастир
на його дорозі, він це завжди полюбив повторювати до святості. Якщо монах не поставив собі за ціль бути святим, він розійшовся з ціллю, казав архімандрит Юліан. Він справді вмів служити церкві рідному народові за взором його своїх попередників, архімандрита Клементія, Неканора, Юрія. Він вболівав, терпів, молився і повсякчасно пам'ятав це місце, до якого ми його сьогодні принесли на вічний спочинок. Мабуть, ці два смолоскипи нашої церкви, два брати Вороновські з цієї Чернечої гори світитимуть студійському уставу тим, які є, тим, які прийшли, тим, які ще прийдуть, щоб усі знали, як треба. Як, в принципі, уповаючи на Божу ласку, можна служити світові у відреченні себе самого. Ніхто не живе для себе і не вмирає для себе. Ми сьогодні, владико наш Юліане архімандрите, вдягнули тебе, твої священники, в архірейські пасхальні ризи і приносимо тебе у весну вічності, щоби ти, молячись і так само переживаючи за весну рідного народу і церкви, міг у Воскреслого Спасителя випросити для усіх нас того, чим ти горів ціле своє життя. Служити священникам і монахам за взором слуги Христа. І всім нам служити рідній справі, рідному народові. І в цей спосіб, напевно, кожний, йдучи цією дорогою, успадкує те, що, віримо, ти успадкував Боже Царство. Віримо справді, що твоя вічність почалася з того, що ти не жив ніколи для себе. Ти не вмер для себе. Ти був Господнім і просимо тебе у твого і нашого Господа вимоли для нас кращої долі, глибинного розуміння свого кожного з нас післанництва, освіти нам своїм дороговказом нашу дорогу до служіння, а тому до Бога. Амінь. Блаженному Господи, вічний покой подаш, Господи. Пресно поминаємо тому рабу Твоєму, новопереставленому архієрею Юліанові, що йому сьогодні погребення творим і сотвори йому вічною Христово, в ім'я Отця.
Отці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від зла. Амінь. Богородице, сіньмо радості, молода нам вірю, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, я жив відні, невідні, я жив у мій помишленні, я жив одні в нощі, сяймо прости, як облах і чоловіку любиться. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу. Слава.